Щоб оцінити чию-небудь якість, необхідно мати деяку частку цієї якості і в самому собі. Уільям Шекспір. Щороку у 2 четвер листопада в багатьох країнах світу відзначають Всесвітній день якості. 23 листопада у приміщенні міського виконавчого комітету нагородили переможців конкурсу в місті. Тривав конкурс півроку, а 20 листопада відбулось засідання громадської ради з якості, головою якої є депутат міської ради Юрій Локайчук, на якому вирішили, які підприємства можуть бути кращими, та присвоїли собі звання лідера якості. Цього року громада перевіряла торговий центр «Аеромол». Хто та за що отримав почесні дипломи та квіти, розповідає Юрій Локайчук. В минулому році ми якби самі їздили по всім нашим учасникам. Наша мета не є контролюючий орган, ми не збираємося нікого там штрафувати або ще щось. Ми навпаки, якби за діалог, за співпрацю. У нас є своє бачення, наскільки потрібно надавати якісні послуги, ще продавати те ж саме товари і спілкуватися з клієнтами. Тобто тому що ми самі є кожен день клієнтами, чи Технополіса, чи Сушия, неважливо, якого заходу виробляє. На сьогоднішній день склалася така ситуація, і ви самі знаєте, якби це теж не секрет для вас, те, що багато магазинів закривається. І багато незадоволені самим відношенням до клієнтів. Я хотів би, щоб наша розмова пройшла як в діалозі, розумієте, тому ми не соромтесь, питайте. А особисто вам, кожному, це ми через Альону надамо цю інформацію, ви почитаєте, як ви це знайомитесь. Ця інформація в першу чергу була зроблена для вас, якби за те, що ви робите все найкраще для того, не тільки щоб отримати навіть на якийсь прибуток, а для того, щоб ви пишалися тим, що у вас дуже якісний продукт. Про своє бачення конкурсу, плюси та мінуси його проведення розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко. Кожного року цей конкурс він шукає новий формат реалізації. І дійсно ті невеличкі дипломи, ті невеликі відзнаки, вони, мабуть, це в першу чергу є стимулом до покращення, до того, що є сьогодні, і є вже і визнання того, що ви сьогодні є. Я хотіла, перш за все, всім вам в першу чергу подякувати. Дивлюся, дуже молоді, креативні, а це означає, що процес поліпшення і наближення до категорії якості, бо це дуже відносна у нас категорія, так, буде тривати постійно. Бо на це вказує перш за все ваш вік. Після закінчення нагородження та відповідей на всі запитання присутніх, переможці сфотографувались на згадку. Метою Всесвітнього дня якості є підвищення значення високої якості продукції та послуг, а також в активізації тієї діяльності, яка спрямована на привернення уваги до проблеми якості. Адже мова йде не тільки про безпеку товарів для людини і навколишнього середовища, а й про ступінь задоволеності запитів і очікувань споживачів. Олена Скриник, Євген Соренко, новини. Телеканал «Бориспіль».